Під шумок. Росія краде воду з Дніпра для подачі окупований Крим. За 4 лютого окупанти накачали води на понад 5 мільярдів гривень. В 2014 році припинили постачати йому воду, я нагадаю. Північно-Кримським каналом забезпечував він тоді 80-85% всіх потреб півострова в прісній воді. На початку повномасштабного вторгнення війська Російської Федерації захопили дамби, які стримували Дніпровську воду від потрапляння до Криму. І попри це води в Крим надходить небагато. І одна з проблем – це вона йде в землю через занедбаний стан взагалі Північно-Кримського каналу. Він не наповнюється, того чекаємо знову катастрофи. Нагадаю, колись ми з експертом спілкувалися в цій студії, вона сказала, що скоро в Криму ще буде гірше від цього, від того, що навіть відкрили дамби і від того, що навіть попустили воду.